Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Сьогодні в Україні відзначають День гідності і свободи. Ми завжди пам'ятатимемо тих, хто поклав своє життя за виборювання свободи українського народу. І до нашої студії ми запросили актора театру та кіно. Це Андрій Касьянов. Дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Пане Андрію, добрий день. Добрий і будемо день. Говорити про те, що ж для вас означає це свято. Це навіть вшанування тих людей, які поклали усе, що мали, найцінніше, найголовніше – це життя. Як сьогодні в театрі Шевченка вшановували цих людей? І було покладання квітів, так? Розкажіть, так, будь ласка, про цей захід, і чи усі ваші колеги брали в ньому участь, і яке ваше ставлення до цих подій, до цих заходів, які зараз є в Україні? Так. Добрий день, по-перше, та ще раз. Сьогодні зранку Національний театр Шевченка виїздили до Алеї Небесної Сотні, у парк на Олександра Поля. От, і там на алеї було покладання квітів. Хвилиною мовчання вшановували пам'ять загиблих у Революції Гідності. Виїжджала не увесь акторський склад, тому що у декого репетиції, у декого ще деякі проекти, тому вільна частина театру виїжджала, не повним складом виїжджали. От, що ви запитали, що означає для нас, як для театру, і, можливо, для мене, як особисто? Для вас особисто теж дуже важливо знати. Так. Сьогодні я сьогодні моє ставлення до цього дня дуже відрізняється від безпосередньо самих подій 13-14 року, тому що тоді я ще навчався у школі, і, відверто кажучи, ці події якось прийшли трішки фоном повз мене. Ні, точніше, я про них знав, я про них чув, але не особливо тоді вдавався у політику. Мене чіпляло, я пам'ятаю, як ми в школі це обговорювали, мене чіпляло, що студентів побили, що якийсь произвол відбувається у Києві. Але так сильно глибоко я не вникав. Я не бачив за цим якоїсь руки, я не бачив за цим руки Москви, не бачив, не так широко дивився на цю картину, як відчуваю її сьогодні. Тому що це сьогоднішня війна, це безпосередньо продовження тих подій. Це боротьба, яка почалась тоді. Взагалі, це боротьба, яка триває вже дуже давно. І сьогодні дуже гостро ми це відчуваємо. Сьогодні, я би трішечки, і не знаю, чи свято, я би сказав, це більше День пам'яті. Тому що досі ми продовжуємо. Точно це День гідності, але стосовно свободи, сьогодні у нас її менше. І сьогодні знову нам доводиться її виборювати ціною ще більших життів. Тому по-справжньому цей День свободи стане після перемоги, але от День гідності – це 100%. Це… Пане Андрію, а ви зачитайте, будь ласка, ось хотіли ви продекламувати той вірш, який саме у вас, і у багатьох і українців також. Це вже ті вірші, які стали знаковими для нас усіх, які справді потрібно знати. І от якраз в такі дні ми їх пригадуємо, як найбільше. Вірш мені сподобався. Трішки я читав, слідкував вже після революції, дивився на яка творчість відтворювалась у той момент. І мені дуже запав один вірш авторки Людмили Максимлюк. В 14-му році був написаний вірш. А сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий, і рани їхні
вже не їм болять. Жовто-блакитний стяг покрив їх тіло, як крила ангела, злетаючи назад, небесна сотня вирій полетіла. Дуже трагічний, але такий вірш значущий. Я вам дуже дякую. Справді, без сліз ми не можемо зараз усвідомлювати, тим більше зараз це ще підкріплюється і тими подіями, які у нас кожного дня в Україні, і скільки ми втрачаємо, скільки людей гине. Але я думаю, дуже важливо, хоч це все і хоч дуже багато у нас скорботи, жалю і сліз, але усвідомлення тих подій, тому що, знову-таки повторюсь, у школі я не усвідомлював всього, що відбувається. А сьогодні це дуже гарний привід перечитати, що тоді відбувалось, якось скласти хронологію подій, що відбувалися, і якось зробити, перш за все, цей день зробити сенсовим для себе, зрозуміти, що цінно сьогодні для нас, як для громадян і для нашої держави, і чому цей день має набути сенсу саме от для себе. В цей день непогано було б приділити увагу подіям, які відбувалися тоді у 13-му році і у 14-му безпосередньо. Так, і так хоча б просто подумати про те, що то було, чому так сталося, і робити усе, щоб цього не повторилося. А скажіть, будь ласка, от ви як актор і в театрі працюєте, так, і в кіно, і вам потрібно передавати. От ви в таких дуже серйозних проєктах брали участь. Розкажіть про ваше ставлення до того, як передавати оті почуття. От тільки що ви вірш прочитали, справді зрозуміло, що ви передаєте глядачеві. Що ви відчуваєте, коли вам треба це передати? Якими саме словами, якою інтонацією ви це робите? І чи відрізняється це від кіно, від подачі в театрі? Угу. Зрозумів питання. Перш за все, щоб глядач щось відчув і щоб справді передавати щиро, це, перш за все, має бути правда у тому, що ти граєш. Тобто, добре, щоб ти вкладав частку себе. Тобто, якщо це якісь трагічні події, щоб ти вкладав тоді справді свої емоції, вкладав якісь свої переживання. У нас є таке поняття, як манок. Це певна реакція на певні події. Коли ти щось переживаєш, дуже добре актору слідкувати за собою, за своїм внутрішнім станом, емоціями, і запам'ятовувати, як ти реагуєш на певні події. Тоді, відтворюючи їх на екрані або в театрі, набагато більше правди у цьому буде, і тоді глядач вірить тільки, якщо у цьому є правда. Але ви достатньо молодий, у вас хіба є той досвід, який міг би бути вже зрілих людей, які могли би більше пережити усього? От де ви берете цей досвід, щоб його передати потім? Перш за все, для цього потрібна спостерегливість. Треба бути дуже уважним до підглядати усюди, у природи, у інших людей, їх реакції. Можливо, ти не переживав, наприклад, якийсь в тебе був довгий шлюб, і ти переживаєш, наприклад, тобі треба зіграти, що ти пережив якусь розлуку, або зраду, або ще щось. Якщо ти такого не переживав, то дуже уважно поспостерігай за людьми, поспілкуйся з ними, будь емпатичним і спробуй відчути, що відчувають вони. Може, подивись на їх реакції. Чи змогли б ви передати щось дуже серйозне, такі втрати якісь, такі, які зараз часто зустрічаються? Думаю так, тому що я і сам є близькі люди, які загиблі вже на цій війні. Багато є з такими яскравими історичними і жахливими подіями, як сьогодні, дуже набагато більше. Мені взагалі здається, що українські актори у них буде набагато більша палітра емоцій і почуттів, яким вони зможуть передавати, тому що почуття, які
і події, які переживаєш під час війни, це вони відчуваються яскравіше. Яскравіше відчувається як біль, як втрата, як якась скорбота і жаль, так і яскравіше відчуваються кохання і радість за щось. Яскравіше взагалі відчуваєш життя. То так, ну, більше, набагато більше чого я відчув і подорослішав з початку вторгнення. Тому останній проєкт, в якому знімався, перший код, це у Києві, не знаю, чи можна рекламувати це. Та, звичайно, це ж ваша робота. Це робота, якою можна пишатися, так? Так. Перший код, проєкт про хакерів і оці всі нові емоції про страх, про переживання, про спільну роботу, про колективну роботу, коли ви разом намагаєтесь якусь маленьку, але вибороти перемогу. Там про хакерів, які в перші дні вторгнення зламували московські сайти, зламували якісь сайти держструктури Москви, наче щось, якщо не помиляюсь, зламували у військовій техніці, які, ну як могли, виборювали в кіберпросторі. Маленькі перемоги. І оці емоції, оцей сюжет колективної роботи, колективної перемоги, поразок, потім якісь подолання якихось перешкод, колективні перемоги – це все дуже круті були почуття, відчуття. І було це близько, тому що на початку вторгнення я і сам займався волонтерством. Ми з другом їздили на лінію, майже до лінії фронта, знайомились там безпосередньо з хлопцями, які з нуля повернулись, передавали, запитували, що їм треба, що треба привезти. І увесь цей двіж – це дуже-дуже нові емоції, але вони вже є і вже легше щось подібне грати у кіно, і у театрі. Кого ви там грали? В першому коді? Я забув позивний. Що ви там, що треба було передати вам? Ми командою працювали над зломом сайтів, переживали певні. Ми працювали командою, зараз згадую про це зйомок. Самому просто цікаво дуже цей проєкт подивитись, тому що це знімалось майже рік тому, і багато чого вилетіло з голови. Те, що я пам'ятаю, те, що ми працювали разом над зломом сайтів, переживали разом вибухи, працювали в якихось польових умовах, робили собі робочий процес, комп'ютери в якихось прихистках ховалися. Як ви думаєте, вам вдалося відтворити те, що насправді було, і чи та задумка режисера, яку він вкладав в цю роботу, чи вона вдалася? Чи вдалося вам, як акторам, втілити те, що задумав режисер? Я не можу на це коректно, нормально відповісти, доки не побачу результат. Мені дуже цікаво. Нещодавно вийшов у прокат ця стрічка. Мені дуже самому цікаво подивитися. Я не зміг приїхати на допрем'єрний показ. Цікаво, як це. Я відчував, звісно, на майданчику, коли ти відпрацював, і режисер каже: «Хлопці, це було круто», ти такий: «Та, тобто супер, значить вдалося». Але треба ще подивитися, як воно вийшло в фінальній версії. Ну так, тому що ще монтаж, так. Режисер був задоволений. Оце і команда, і ми один одним були задоволені. І відчувалася якась спільна командна робота. Тож, думаю, так. А треба ще побачити результат. Це кіно, так? Це те, що вам вдається втілювати в роботах в кіно. Це те, що ви робите разом з іншими акторами. А ось в театрі, чи були такі серйозні у вас роботи, які пов'язані з тим, що зараз переживає Україна? Зараз у нас
У нас директорка також є в деяких виставах і режисеркою, і вона намагається впроваджувати ці теми, теми війни, щоб культура якось несла безпосередньо нагадування. І не те, що нагадування, а просто допомагала людям, можливо, знайти вихід їх емоціям, що вони переживають. Тому що коли дуже багато... Я пам'ятаю питання, зараз на нього відповім. Коли дуже багато якихось негативних почуттів, коли дуже багато жалю на душі, то, приходячи в театр, можна знайти вихід цим емоціям через якісь трагічні події, що відбуваються, що показує вистава, або через якісь радісні, тобто знайти вихід емоціям. І у нас режисерка намагається, директорка наша, впроваджувати ці теми. І от нова казка у нас зараз ставиться. Цікаво, як сприйме це глядач, тому що наче казка для дітей, але там також завуальована війна і боротьба України, і там є страшний монстр, величезний двоглавий орел, якого перемагають під час казки, всі ці образи. І там я граю, в цій казці я граю хлопчика. Я граю, там є велика роль Івася, головного героя, і він там зростає під час цієї казки. На початку у нас виходить маленький хлопчик, я граю середнього Івася, тобто юнака, і потім старшого грає ще один. Старшого Івася грає наш диригент, музикант. Це якби казка для дітей. В кіно я поки що грав серйозніші ролі, ніж у цьому театрі, але і в театрі, якщо в кіно все відбувається дуже швидко, тобі дають роль, ти її вичитуєш і приїжджаєш безпосередньо на зйомки, одразу граєш і граєш швидко з мінімальною кількістю дублів, тому що кожна хвилина на знімальному майданчику – це величезні гроші. То в театрі я коли... Я недавно, новенький, скажімо так, у цьому театрі. Майже рік я там працюю, але спочатку я впроваджуюсь в усі вистави на якісь маленькі ролі. Потім, коли там, я виконую певну кількість роботи, потім я починаю засвоювати більші ролі. І от зараз я в процесі репетицій, скоро мають... оновитись вистави з моєю участю, але так, щоб якихось прям серйозно. В кіно я грав набагато більшу палітру емоцій, ніж в театрі. Хоча я ще скажу, що, звісно, в кіно робота актора в кіно і в театрі дуже відрізняється, тому що в театрі треба яскравіше набагато грати емоції, щоб величезна зала дивиться. В той час, як в кіно, можна щось грати більш інтимніше, тихіше, шепітом, інші прийоми набагато. Ну так, звичайно. А пане Андрій, тут ще наостанок, якраз ми сьогодні зібралися з такої серйозної теми, так? Тому з задоволенням послухаємо ще одне декламування вірша. Тоді ще зачитаю, щоб... Це вже наостанок. Щоб, так сказати, попрощатись на ноті не такій сумній. Мені дуже подобається вірш Симоненка. Вірш Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». От, він мені близький, тому його вам подарую. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде. Завтра на цій землі інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні ж усе для тебе, озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі
твої одні. Дуже дякую. Андрій Касьянов, актор театру і кіно, був сьогодні в нашій студії. Дякую, Юлія. Будемо чекати ваших великих ролей і в театрі, та в кіно, і слідкувати за тим, як ви передаєте увесь спектр емоцій, які вам в такому молодому віці вдалося пережити. Дякуємо вам. Дякую, а ми зустрінемося за декілька хвилин. Приємно поспілкуватись.